Прогноз погоди на четвер, 28 грудня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 12 хвилин. Місяць у Тельці – 11 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 23, в Миколаєві був зафіксований у 1996 році, а найвищий – плюс 13,4 у 2000 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 грудня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без істотних опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 76%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день плюс 11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 13 градусів.